Радіосцена на Чернігівській хвилі. Вітаю вас, мене звуть Андрій Соколов, і я радий вас запросити знову на радіосцену. Це другий сезон нашого проєкту. Ми знову будемо запрошувати до студії чернігівських музикантів, які будуть виконувати свої авторські композиції, і будемо спілкуватися з ними на музичні та навколомузичні речі. Теми. Я хотів би зазначити, що наші програми тепер ви можете дивитися у Фейсбуці або в Ютубі. У Фейсбуці заходьте на нашу офіційну сторінку «Українське радіо Чернігівська хвиля». У Ютубі знаходьте наш офіційний канал з такою ж назвою «Українське радіо Чернігівська хвиля». Після того, як програма наша вийде в ефір, запис програми ви можете послухати на сайті SoundCloud, коли це вам буде зручно. І на Фейсбуці, на Ютубі наші програми так само будуть залишені. І сьогодні право відкрити другий сезон радіосцени ми надаємо менському гурту «Стейк». А чому так? Ви спитаєте у нас, а ми вам скажемо так. Дійсно, майже рік тому цей гурт брав участь у першому проєкті радіосцени, у першому сезоні. І ми вирішили їх запросити знову, щоб дізнатися, яким чином змінилося їхнє життя після проєкту. Що нового сталося в житті хлопців? Отже, привіт вам, хлопці. Здравствуйте. Доброго дня. Я нагадаю нашим слухачам, що гурт «Стейк» складається з двох братів. Це брати Тихонови, Артем та Ілля. Вони свого часу переїхали до мене, Чернігівської області, із Донецька, і докорінно змінили стиль своєї музики. Отже, з ними ми поспілкуємося. Ще раз нагадаю, у кого є доступ до мережі інтернет, будь ласка, заходьте на нашу офіційну сторінку у Фейсбуці і в Ютубі і дивіться наше спілкування з гостями нашими сьогоднішніми. Отже, хлопці, майже рік минув відтоді, коли ви взяли участь у першому сезоні радіосцени. Що змінилося у вашому житті відтоді? Ну, мы дальше продолжали играть, совершенствоваться, вот, а буквально недавно у нас вышел новый релиз, вот, с новыми песнями, хотели записать 3, но вышло, что записали 2, но сегодня на радиосцене мы презентовали еще одну третью песню, благодаря вам она выйдет в люди, и люди ее услышат. Хотілося б дізнатися, що таке реліз. Давайте розкажемо слухачам і нашим глядачам. Ну, реліз – це запись либо альбома, либо нескольких песен. В даному випадку це пісні. Да? Не назвати це альбомом, тому що всього 2 пісні. Ну, але і синглом не назвати, тому да, що... Так, і синглом не, тому що сингл – це одна пісня. Да? Вот. По стечению обстоятельств хотели записать 3, но вышло записать 2. Яким чином відбувався запис? Як довго? Запись як? Прямо у меня в квартире. Мы там в трехкомнатной квартире съемной. Где я... в мене, так? Да, да. Где я живу с 2 детьми и женой. Мы оборудовали там спаленку себе и там репетируем. И пригласили звукаря, который нам помог записать через наше же оборудование. У него был только талант звукорежиссера. Все. Да, да. Абсолютно все остальное оборудование наше. И таким образом получилось записать очередной релиз. Чи було у вас таке, що вам хтось на ваших концертах чи просто в мені казали: «Хлопці, це ж ви з гурту «Стейк», ми вас чули по радіо»? Да, говорили, что видели по видео, вот, также у вас был ролик, ну, про мою жену, что она предприниматель в Мене, и вы приезжали, снимали и видели нас и по телевизору, получается, что вы и нас как бы немножко упомянули в этом ролике. Так что видят, слышат и спрашивают. Да. Я как-то в магазин зашел, в супермаркет, в общем, у нас... Ну, что-то покупал, и продавщица, в общем, девушка сказала: ну, типа, а ты ж музыкант? Я говорю: ну да, музыкант. А вона що? Давай щось вирішувати. Она сказала мне: ты барабанщик? Я говорю: да, барабанщик. Вот. Мы слышали и чули, так что слышат. Ну, ви можете вважати, що в мені ви досить відомі люди, ну, принаймні, музиканти відомі? Так, да, я думаю, якусь популярність ми там отримали, тому що благодаря
еще нашим местным СМИ, это газета «Наше слово» и редакция «Мэнщина», они нам помогают постоянно, выкладывают наши новости. В общем, они как-то начали сами, ну, мы иногда и сами обращаемся. Ну, створюют так... информативный привод. Да-да, и как бы они нам не отказывают, вот так. Чи продовжуєте ви мандрувати Менським районом з концертами, як ми з'ясовували минулого разу? Да, в этом году есть в планах опять проехаться, возможно, зацепить больше сел. Не знаю, попадем ли в те, которые мы предыдущего раза были, но в новые мы точно заедем. Вот. У нас еще небольшая новость. Буквально вчера я с министром культуры администрации Мены мы разговаривали о том, чтобы я открыл кружок для занятий гитары. Угу. Вот, вот так вот. Так что буквально вчера решился этот вопрос, и я еще буду преподавать гитару в кружке. А чем вы еще, окрім цього, займаетесь? Ну, мы з'ясували, що дружина Артема підприємницькою діяльністю займається. Да, да. Ну, а я меняю роботи, как перчатки. Каждые примерно полгода. Вот, еще я помогаю другу в сапожной мастерской, подрабатываю и заодно... Как раз же можно песни писать, пока там что будет. Да, можно есть о чем подумать и помыслить. Так, Илья, чем ты занимаешься? Ну, я на заводе, на сырном, пока работа в Мене. Там є час на якусь творчість в той час, коли ти працюєш? Ну, буває, є там, да, час там. Свободное время там. Так, давайте послухаємо першу композицію, яку ви анонсували вже. Вона була в релізі. Як вона називається? Hater Agent. Hater Agent. Слухаємо її далі. Радіосцена на Чернігівській хвилі. Ранок ти просинайся, каву п'єш і одягайся, ненависні вуки в голові, ніби зомбі на працю збирайся, одробивши швиденько вертайся, і додому біжиш в інтернет, у соцсеті скоріш поринайся. Ти ненависний хейтер-агент, твоя забава суцільне зло. Суцільне зло. Ти інтернет не диван, не хамло. Не бачиш іншого сенсу життя. Сенсу життя. Про кого сьогодні буде стаття? Маєстро писать нісенітниці, ти не бачиш там справжніх очей. Якщо раптом ми з кимось зустрінемося, то одразу ж ховаєш лице. Час іде, він всіх порівняє нас. Знаєш, це пусті балачки. Позирнеся позаду, спливе життя. Не знайдеш у ньому себе. Твоя забава суцільне зло. Суцільне зло. Ти інтернет на диван не хамло. О-о-о-о. Не бачиш іншого сенсу життя. Сенсу життя. Про кого сьогодні буде стаття? Ай-я. Кожен ранок ти просинайся, каву п'єш і одягайся, ненависні думки в голові, ніби зомбі на працю збирайся, одробивши швиденько вертайся, і додому біжиш в інтернет, у соцсеті скоріш поринайся. Ти ненависний хейтер-агент, твоя забава суцільне зло. Суцільне зло. Ти інтернет на диван не хамло. Не бачиш іншого сенсу життя. Сенсу життя. До кого сьогодні буде стаття?
Радіосцена на Чернігівській хвилі. Отже, ми повертаємося до студії. Це програма «Радіосцена», другий сезон. І в нас в гостях брати Тихонови, Ілля та Артем, які представляють гурт «Стейк» і діляться з нами своїми новими піснями, новими доробками, які в них з'явилися відтоді, як ми спілкувалися з ними минулого разу, в минулому році. Це було у серпні, якщо я не помиляюся. Щось змінилося у вашій творчості? У піснях, у стилі, в інструментах. Да, ми додали много нових інструментів, ну, як много, парочку дополнительних. Я граю на гітарі і підігрую собі на губної гармошки. І ще інструмент казу у нас появился. Это американський народний інструмент. Вот, он как дудка, но он передает вибрации с голоса. И все. Угу. Ты своим голосом как бы выдаешь звук. Там нет ни дырочек, ничего. Вибрации голоса передает. Там получается такая нейлоновая шайбочка стоит, и она резонирует этот резонанс, да. Где вы взяли этот инструмент? Ну, случайно увидели, что есть такой инструмент, я решил его заказать, и он приехал, и довольно сразу же получилось им овладеть. Пісня «Hater Agent», яку ми тільки-но прослухали, про що вона, як вона була написана, яка історія пісні? Ну, я собирался написать новую песню и не знал, про что было много... А это был такой план? Так, да. Сегодня треба написать песню, давненько не было. Да, потому что, ну, как бы надо писать, ничего нового нет, надо что-то написать, надо найти идею. Вариаций этой песни было очень много, то есть там про парня на заводе или еще что-то. Ну, хлопец на заводе, мы разумеем. Да, да. И так вышло, что как-то я начал писать, вот сейчас вот именно «Hater Agent», это, наверное, передает дух времени вот этого, что у нас сейчас, это компьютерное время, да. Залежність, да, и люди превращаются, ну вот просто не выходя из дома, пишут друг другу, пишут, и этому нема конца и края, и переходит это в перепалку, во вражду, это просто страшные вещи. И мы как бы высмеиваем этот момент. Вот. Ви думаєте таким чином боротися з цим? Чи просто наштовхувати людей на думку про те, що, можливо, не треба так робити? Не треба сперечатися з таких приводів в інтернеті? Ну, бороться з цим, звісно, складно. Ну, написание песни, возможно, ее кто-то послушает и кому-то это поможет. Это уже, наверное, маленькая, но борьба. Ніхто не приєднувся з інших музикантів за цей час до вашого гурту? І вот так от у двох? Нет, так и не получилось. Ну, в общем, набивались музиканты, но... Навіть так набивались? Да, візьміть мене, я вмію грати на трипутнику. Нет, и хотели гитаристом быть, и, ну, у нас настолько... график, что работы, семья, и надо находить время для творчества. Ну и как бы мы уже друг к другу привыкли, мы от этого, наверное, кайфуем, больше пытаемся в себе разнообразие додавать. Как-то так. Ваші пісні все так само стосуються сільської тематики? Ну, да, есть еще одна песня в релизе, это «Сельский рок», она вот как раз про село и как бы про нас. Ну, мы просто помнитаем, там был дід Панас до цього, звичайно, козак Андрій. Да-да-да. Наталка. Наталка была, звичайно. В цій композиції про що мова? Ну, это как бы, наверное, вот как раньше, не знаю, пишут сейчас группы такой презентационную песню. Приезжаешь с концертом, и вот они мы. Ну, угу. Вот, как раньше были там «Черный кофе». Своего рода как гимн, ну, так, если про так себя сказать, немножко, да. Про себя, вот мы приехали, слушайте нас. Это как бы немножко про нас песня, и в то же время здесь село затрагивается. Типа мы приезжаем в село. А опять же, песню это надихнуло, что написано этой песни, надихнуло село, когда мы в том году ездили, да, и прошу, как бы пропустили через себя эти моменты, вот мы приезжаем, и реакция людей, и все остальное. А, до речі, яка реакція людей на концертах була на вашу музику? Разное, ну, как бы от села к селу разное. Настільки? Навіть в межах одного района? Кардинально нет, конечно, но...
как бы мирно, хорошо все проходило. Ну, именно по поводу позитива сказать, что в одном селе там такой навес был, и мы прям на улице играли. Ну, тобто такая импровизованная сцена. Да, а посередине козырька не было, и мы расселись по углам, или я с этой стороны, я с этой, дождь шуровал посередине на провода, но мы все равно играли. А люди в то время не уходил никто, и они плясали и кайфовали от этого просто. Прямо во время ливня. Под дождем, да. Да, и никто не ушел. А были какие-то інші пригоди? Можливо, чи підходили люди до вас після концерту із запитаннями хлопців, чи не запитаннями, можливо, фотографироваться підходили, да, і дуже багато. От, говорили, приїжджайте ще. Ви яку енергетику відчуваєте від людей у цей момент? Якщо люди не танцюють, як було в цьому випадку, під дощем, то чи, ну бувало складніше так... вам далі грати? Особо нет, потому что разные концерты бывают. Мы не из тех музыкантов, которые все бросили и ушли. Мы доигрываем до конца, будь то люди просто сидят, либо они этого не понимают. Мы доигрываем и уходим, и уезжаем. Ну, нет, было вот в селе в одном просто сидели люди, и, как оказалось, они потом поднялись к нам на сцену и фотографировались. Они не кричали, они не танцевали, они просто внимательно слушали. Вот. А, можливо, це і просто... Им понравилось. Да. Можливо, це просто була така культура. Ознакомлювались просто ще. Ну, то есть, первый раз мы приезжали, они... Хто знав, розуміти, хто нас... ви, що ви. Да, хто знав нас. І многие, ну, как там же ж з директором ДК договариваєшся, приїжджаєш, вона нас ще не знає. А потім говорить, та якщо б я знала, що ви такі, я б тут вообще людей собрала, цілий ДК. Але ви могли десь сказати, що, знаєте, ми там брали участь у радіосцені, наші пісні там на радіо крутили, ну, на телебаченні. Да, я думаю, ну це якою-ніякою, але перепусткою має бути. Вони читають в газетах, вони кажуть, да, ми вас бачили, але тим не менше, у нас же люди, как бы, знаєте, ну... все равно нас не доверяют, пока вживую не увидят, пока вживую не увидят, не послушать, не пошупают, как говорится. Давайте другу песню представимо. Еще раз нагадаем, как она называется. Сельский рок. Сельский рок, мы слушаем ее далее. Радиосцена на Чернігівській хвилі. Ooh, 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 ooh.
Радіо «Сцена» на Чернігівській хвилі. Отже, повертаємося до студії. Гурт «Стейк», другий сезон «Радіо «Сцени». Ми продовжуємо спілкування з братами Артемом та Ілією Тихоновими. Отже, нагадайте, як ви характеризуєте свій стиль музики? Чи не змінився от жанр вашої музики від минулого року? Да, он даже, наверное, укоренился, скажем так. Вот, с приходом новых инструментов, которые мы начали использовать, мы убедились в том, что мы ничего другое не хотим играть. Потому что губная гармошка — это тоже американский, так, но народный инструмент. И как бы он больше под акустику подходит, это всегда так было, да? Тоже козу — то же самое. Ну и мы как бы укоренились, наверное, в этом стиле. И пока... Все отлично, ми розвиваємося в цьому стилі. Да. Якщо загалом підрахувати, скільки у вас є пісень на даний час? В доробку пісень 10 где-то є, да, іменно в цьому стилі. Хотілося б, звісно, писати більше, ну, хлопоти і бытовуха немножко не дає, але ми вириваємо час. Ну і, якби, правди сказати, раді... Хочется написать действительно стоящую песню. Если ты слышишь, что что-то не так, я эту песню откидываю. Просто. Тобто є якийсь перший цензор — це сам ти. Коли розумієш, що щось не те, що рима ради рими тут... Жена ще його... Да, у мене жена, вона як... Вона слушає зовсім кардинально другую, там, танцевальну музику, поп-музику. Так. Но она как сторонний слушатель, я ей говорю, вот послушай, ложится тебе это на ухо, слушается нормально, комфортно, классно, возможно, вызывает у тебя что-то. И она говорит, ну вот это да, это не хит. Вот это вот уже более как бы мощно и круче слушается и ложится отлично. Ну, Илью, конечно, спрашиваем, когда начинаем ее играть или репетировать. Він говорить своє мнення. На запис цього міні-релізу скільки пішло часу? Ну, від початку запису і до, ну, що там, мастеринг і... Да, записали, записали ми буквально інструменти за один день. Даже, даже, наверное, ну, день-два. В общем, три дня на саму запись пошло, совсем нічого. И обрабатывался он, конечно, гораздо дольше, потому что звукорежиссер, ну, не мог... Не мог быстрее, у него там тоже обычный парень, но с талантом, ну не мог он быстрее. Так вышло, что немножко задержало. Артем, нещодавно на сторінці ти написав таке: минуле потрібно поважати, але воно не повинно заважати кожному з нас будувати власне майбутнє. Про що це говорить фраза? Ти таким чином що? Это фраза, сейчас наша жизненная позиция, как бы, многие держатся за прошлое, потому что оно, ну, если честно, прошлое, конечно, надо уважать, уважать хорошие моменты в нем, потому что это тебя кем-то сделало, но держаться за него, оно убивает, держаться, вспоминать, что вот когда-то там было, этого нельзя делать. Оно было, и оно уже не вернется. А сейчас жизнь нужно строить уже заново. Возможно, кому-то заново, возможно, просто по-новому. И в этом пребывать, в этом нормально себя чувствовать. И что-то новое делать. Це ти досяг просто якогось віку, коли тобі це спало на думку? Ну, бо є такий кризовий вік, кажуть, там, 30 років кризовий. Я говорю всем, что это, пожалуй... Военный конфликт, когда пришлось уехать, и, ну, это как, скажу так, словами, это много кто так, таким называет, это жареный петух, который, как бы, клюнул тебя тогда, тогда ты не мог этого понять. Вот сейчас ты истинную ценность этого понял. Стимул меняться. Да, то есть, потому что... А чи думаєте ви, що коли-небудь ви повернетеся до того року, який грали до цього? А я нагадаю нашим слухачам, що це була важка музика доволі. Да, важка не для сприйняття, важка на інших інструментах грала. Альтернативний рок це був... Да. Ну, може бути. Ми іноді, от в прошлом году ми там сіли на одній студії, пару днів ми вспомнили, поіграли, покайфували. Да, мы как бы не забываем, я думаю, нам сейчас особых трудов не стоит сыграть эти песни, да, вспомнить их. Ну, мы им сейчас внимания не уделяем просто вообще.
Вот так. Просто вони десь лежать на полиці? Ні, вони лежать, да, собі. Ми просто їх пойдемо, сыграємо, покайфуємо від електричества, от от этого настоящего. Ми пам'ятаємо, що ви є переможцями від нашої області, і ви у фестивалі «Червона рута», який відбудеться у вересні цьогоріч у Чернівцях. Це буде 30-річчя вже фестивалю «Червона рута». Як ви готуєтеся до нього? Що ви туди повезете? Ну, уже Дід Панас ту пісню, яку відібрали, і вона їм понравилась, журі там. Эта песня уже играется с козу, с этим инструментом, да, то есть мы его еще обогатили немножко. Тобто звучание уже трохи інше. Да, оно там на начале, но тем не менее оно свою специфику дает. Возможно, это еще больше понравится людям. Тільки одна песня має брати участь у конкурсі? За умови. Честно, даже вот сами не знаю, можно ли новые песни играть. Или то, что или, вы добрали, из якої ви пройшли. Ну, тем не менее, Дід Панас так Дід Панас. Мы особо не паримся. Якось з вами організатори зв'язувалися з цього приводу вже? Пока еще нет. Тобто, будемо... Наверное, ближе к делу. Так, так. Будемо бажати вам удачі обов'язково. Спасибо. І перемоги. І як тільки буде щось відомо, ви знаєте, куди телефонувати. Конечно. На Чернігівську хвилю розповідайте, це новина, безумовно, буде. Ще таке питання, будемо завершувати вже нашу програму. З вашого допису так само. Ваші батьки 10 років тому, коли створився гурт «Стейк», до речі, у вас ювілею, ми вас вітаємо ще з цим. 10 років тому батьки вам повірили і придбали вам ваші перші інструменти, щоб хлопці могли грати. Вони не шкодують про це зараз? Це, звісно, ні. Ми ж для них отрада. Їм подобається творчість ваша? Не тому, що ви їхні сини, це зрозуміло, що ну, своє, воно близько до серця, воно від серця, від душі. Але все-таки не стикайтеся ви з критикою батьків, не кажете їм, мам, та, ну, покритикуйте нас, ну, може щось не так. Ні, да, їм, ну, вони як би особо в музиці не розбираються, там, щоб, хоча отець во дворі грав на гітарі, он, конечно, дает мне там какие-то советы, вот, а вот попробуй эту песню, может, аранжировку свою сделай. Ну, я стараюсь прислушиваться. Бывает, не прислушиваясь, конечно, потому что, ну, это где-то мне непонятно, я по-своему делаю, потому что я музыкант. Вот. А так, конечно, ну... Ну, вони вас підтримують. Конечно, да, я... Я стараюсь отца как-то привлечь, чтобы он где-то поиграл на каком-то концерте. Если мы его сами организовываем, там, в Мене где-то. Я стараюсь, ну, сейчас он уже старенький, особо не хочет. На публике ему страшно. В Донецке было пару раз, когда он играл, я его привлекал. Добре, якою піснею будемо завершувати наш ефір? Пісня про батьків. Такі лірична пісня. Вона трохи вибивається з вашого стилю? Ну, пожалуй, да. Это немножко другого стиля песня. Ну, как бы стиля. Она лирическая. Если у нас те там более шуточные и быстрые, да, то тут уже она лирическая и серьезная. Она сподвигает на мысль людей. Пожалуй, так. Дякуємо вам на розмову, будемо слухати пісню. Я нагадаю, що це проект «Радіосцена», другий сезон. У нас в гостях були брати з мене, Артем та Ілля Тихонови. І разом вони називаються гурт «Стейк». Дивіться нашу програму у Фейсбуці та Ютубі. На SoundCloud'і буде аудіоверсія цієї програми. Мене звуть Андрій Соколов, я з вами прощаюся до наступного тижня. На все добре. Радіосцена на Чернігівській хвилі. Життя українцям доволі складне, ми пишемо кров'ю долі свої, та віримо, що біда нас мине, бо завжди поруч наші батьки. Головне пам'ятати, чому вони вчили. Батько то сила, а мати любов, щоб жили, любили та їх не зганьбили. Честь, віра і правда, і рідна як кров. Я хочу, щоб мною пишались батьки,
Ти хочеш, щоб тобою пишались батьки. Ми хочемо, щоб нами пишались батьки. Всі хочуть, щоб їми пишались батьки. Я хочу, щоб мною пишались батьки. Ти хочеш, щоб тобою пишались батьки. Ми хочемо, щоб нами пишались батьки. Всі хочуть, щоб їми. Людей, що кривдять, позорять честь рідних батьків. Жалюгідне життя, сумішниці хідей, в крові алкоголь, а дурман голові. Наша сила, повага до тата і мами. Не завжди все гладко, але пам'ятай, пам'ятай, звідки родом. І навіть у скруті шануй їх, як зможеш, оберігай. Я хочу, щоб мною пишались батьки. Ти хочеш, щоб тобою пишались батьки. Ми хочемо, щоб нами пишались батьки. Всі хочуть, щоб їми пишались батьки. Я хочу, щоб мною пишались батьки. Ти хочеш, щоб тобою пишались батьки. Ми хочемо, щоб нами пишались батьки. Всі хочуть, щоб їми. Радіосцена на Чернігівській хвилі.